Знов добрий вечір. Сьогодні в нас чергова лекція про Revit, і ми будемо говорити вже про формоутворення, про параметризацію. Це, по суті, основа Revit, тому що без цих навиків ви не зможете створити власні компоненти, котрі називаються сімействами. Це вікна, двері, колони балки, всіляке обладнання, з'єднання і тому подібне. Тому потрібно знати базові принципи формоутворення і параметризації. В Revit є два види формоутворення. Є класичне формоутворення, яке від самого початку його утворення, і більшість сімейств завантажувальних, вони створюються саме в цьому редакторі. І є формоутворення адаптивне, тобто воно більше використовується для створення концептуальних форм будівель і там всяких панелей на ці будівлі, там каркасів. Це окремий редактор, він Autodesk був доданий десь в версії так 2009-2010, ну тобто вже так багато років, більше 10 років назад. Він цікавіший, тому що в нього більш ширші можливості, але є також певні недоліки, тому що він дуже капризний. Тобто, буває таке, що в самому редакторі сімейства все працює чудовим чином, а при завантаженні в проєкт все розвертається, розвалюється. І тому при створенні компонентів є декілька важливих аспектів, які ви маєте розуміти. Тобто ви маєте зрозуміти, якого рівня деталізації у вас має бути компонент. Тобто його, якийсь зовнішній вигляд, геометрія. Да? І що він має складатися. Тобто, наприклад, якщо ми беремо там двері якісь, да? І ми сьогодні не будемо розглядати, а на наступній лекції будемо розглядати іменно двері. Сьогодні у нас така базова буде параметризація і формоутворення. Тобто, якщо ми розглядаємо двері як компонент, який нам треба створити, то він у нас має декілька частин. Тобто він має раму, він має полотно, яке відкривається, він може мати в полотні остіклення, може мати декілька полотен. Відповідно, може бути налічник зверху, ручки, замки якісь там, додаткова фурнітура, доводчики і так далі. Треба зрозуміти, що із всього цього потрібно замоделювати для того, щоб ці двері в нашому проєкті були достатні. І з точки зору зовнішнього вигляду, з точки зору умовних позначень, наприклад, на плані, чи, наприклад, із фасадів, щоб ми розуміли, в який бік ці двері відкриваються, наприклад. А також достатньо з точки зору інформаційного наповнення, тобто не тільки рівня деталізації і геометрії, а також інформації. І відповідно інформаційне наповнене, воно також має бути достатнє для того, щоб ви, як мінімум, поставили маркування цих дверей на виглядах, на плані, наприклад, і змогли отримати ці двері в таблицях специфікаціях. Тому перед тим, як створити якийсь компонент, потрібно отак взяти листочок бумажки, олівчик, наприклад, чи на комп'ютері, і приблизно записати певні складові цих дверей, такі собі вимоги. Тому що параметризація формоутворення в Revit – це розробка якоюсь мірою компонентів, так, без програмування, але це досить важливий такий аспект планування створення цих компонентів. Ще важливо при створенні компонентів це наявність єдиних шаблонів під їх створення. Чому такі важливі шаблони? Тому що в шаблонах є основні параметри. Частина їх цих параметрів є системними, тобто ті, які дає Revit по замовчуванню. Тобто, наприклад, двері по замовчуванню мають параметр ширина, висота, наприклад. Да? Але в ньому немає такого параметра, як там товщина чи ширина рами, наприклад, да? Положення ручок. І ці всі параметри ми доповнюємо власноруч, тобто ми можемо їх додати. І так як ці параметри ми додаємо власноруч, то Revit їм присвоює унікальні ідентифікатори,
такі собі ключі. Ну, як сказати, паспорт у кожного із нас, да, де написано Олександр Канівець. Ну, таких Олександрів Канівців і ще й Васильовичів може в Україні бути багатько. Різного віку там і може різної статі, не знаю. Тобто, і відповідно в паспорті у нас є унікальний номер паспорту, приписка. Да? Тобто приписка це як властивість, та, тобто місце знаходження, там, сімейний стан і тому подібне. А є унікальний номер. Тобто у кожного паспорта, і це і є той унікальний номер, по якому можна ідентифікувати всіх Олександрів Канівців у всій країні, да, по цьому номеру. Так само і параметри. Тобто вони мають унікальні такі номери, які ідентифікують їх, ну, що вони унікальні. Хоча візуально вони можуть бути всі ширини, всі довжини, наприклад. Да? І тому дуже важливо, щоб у нас всі наші компоненти сімейства були створені на одних шаблонах із однаковими параметрами. Шаблони ще в себе включають такі речі, як підкатегорії. Тобто на минулій лекції я показував, що можна в Revit для категорії створити додаткові, такі як підшари, які розподілять нам компонент на складові. Тобто нам є підкатегорії в Revit уже готові. Наприклад, для дверей є підкатегорія рами, підкатегорія полотна, наприклад, да? Але немає підкатегорії, наприклад, дверних ручок, чи якоїсь там фурнітури, чи схеми відкривання дверей. І це підкатегорії, які ми маємо створити. І знову ж таки, цим підкатегоріям ми маємо надати певне ім'я, яке буде чітко їх визначати. Це вже також питання до шаблонів, тому що всі підкатегорії повинні мати якусь унікальну назву, повинні бути сформовані за одним унікальним принципом, да, і це основне наповнення всієї бібліотеки. Також матеріали, всілякі штрихування, типи ліній, які можуть бути всередині кожного сімейства, вони також повинні мати певні назви і вони повинні бути єдині. Тобто шаблони і сімейства, окрім параметрів, повинні мати в собі єдиний зміст, тобто наповнення. Тобто для того, щоб потім, коли ви будете використовувати ці компоненти в проєктах, щоб у вас всередині не було такого собі вінігрету із усіх складових. Починаючи ревітчики, вони, ну, не розуміючи цих аспектів, шукають компоненти в інтернеті, в стандартних бібліотеках, накачують звідусіль і відповідно стикаються з цими проблемами. Тобто візуально, геометрично, ну, ми бачимо двері. Так, ми можемо підправити їхню там візуальну якусь складову. А з точки зору інформаційного наповнення і змісту внутрішнього контенту, вони будуть різними. І це буде давати нам великі перепони, особливо коли будуть різні параметри, для того, щоб звести потім всі цей зоопарк різних там дверей, різних виробників. Да? Тобто у нас потім потрібно потратити багато часу, щоб їх перепрацювати, щоб все було в нас гарно. Тому бібліотека є основою. І я для виконання цієї лекції і всього курсу я пропонуватиму свої власні бібліотеки, які ми розробляємо вже тривалий час. Звичайно, англомовні бібліотеки 20-ї версії, які доступні на сервісі Revit.in.ua, до якого вже повинні мати доступ. Я сподіваюся, що ви отримали доступ. Хто не отримав, будь ласка, мені повідомте. І якщо не змогли самостійно налаштувати бібліотеки, підключити їх до Revit, то також повідомте, я вам з цим допоможу. І так, йдемо в Revit. Значить, всі в нас присутні. Чудово. Я буду показувати на 23-й версії Revit. Значить, для початку у нас має бути налаштований Revit, і відповідно минулий раз демонстрував. Тобто у нас має бути під'єднана 20-та бібліотека, ось вона є підключена. Для того, щоб подивитися, де вона підключена, в Options, File Location у нас є посилання на шаблони бібліотеки і, відповідно, на саму бібліотеку в Places. Саме головне, щоб у нас був заповнений шлях до шаблонів сімейств. Default Path for Family Template Files. Тобто оце має бути у вас посилання обов'язковим. Посилаюся, як бачите, на дискель, тому диски у вас також мають бути під'єднані. Окей.
Значить, відповідно, ми створимо сімейство, коли нажимаємо отут менюшку, або в цій частині можемо на стартовому екрані нажати там, де Families, ми можемо нажати New. Відповідно, ми опинимося в корені бібліотеки, яка вказана в налаштуваннях, і тут будуть шаблони, які використовуються по замовчуванню. І відповідно всі вони мають первинний код ASK, який визначає, що це, ну, наприклад, бібліотека компанії AS Consulting. 3 нулі, що вони базові, і зверніть увагу, що тут є другий порядок значків, являється цифровим, і він відзначає відношення до розділу проєкту або його частини. До місцевості, до концепції, до несучих конструкцій, до архітектури, до технології, до інженерних мереж, до інфраструктури і, відповідно, до будівництва і вже обслуговування. В корені в нас знаходяться шаблони загального призначення. Да? Тобто і є код 01, який визначає, що це у нас код моделі, де можна побачити всі ці коди відповідно. Да? В бібліотеці Revit.in.ua, якщо ви на неї перейдете, я зараз вам продемонструю, ви зможете знайти закріплені ці кодування всі для того, щоб ви могли з них краще орієнтуватися в цих кодуваннях при використанні. Значить, відповідно, у нас є тут декілька різних каналів. Нас буде цікавити Classification, і відповідно тут у нас є вкладочка зверху Classes. Значить, ми натискаємо, відкривається Excel, і тут є вкладочка ASK Categories, і відповідно перераховані основні кодування класів, які я використовую. Тобто, це так, заділ наперед, для того, щоб ви розуміли, з чого складається бібліотека і що означають ці коди. Значить, відповідно, є первинний код, це дисципліни, які також визначають розділи або частини проєкту, їх відношення. Тобто, наприклад, 300 це конструкції, які в собі містять основи, і тут на українській мові бачите як пункт, переклад, основи, є несучі фундаменти, є там несучі каркаси, і ще багато пунктів пустих, тому що ми цей класифікатор ще створюємо. Значить, також ви можете звернути увагу, що після коду є вже така людська назва на англійській мові, що це шаблон для моделей, і є через значочок долара ще щось. Це визначення основи. Тобто Revit, створюючи компоненти, він ґрунтується на певних площинах і основах. Тобто в Revit по замовчуванню ви не можете просто так створити об'єкт де-небудь і розмістити його на будь-чому. Завжди має бути робоча площина, як аркуш паперу, на якому ви малюєте відповідно, і при зміщенні положення цієї площини, все, що на ній знаходиться, воно також буде слідувати за нею. І тому ця робоча площина вона може бути різною. Тобто в якості первинної робочої площини є рівень, або, можна сказати, поверх проєкту, або нульовий рівень моделі, і він є площиною. Також можуть бути вісі, тобто які ви розставляєте, наприклад, на планах, вони також, на перший погляд, здаються відрізками, але в розумінні Revit це такі собі площини, на яких ви також можете розміщувати компоненти. В якості площин може бути будь-яка поверхня. Будь-яка поверхня це будь-якої форми, це може бути стіна, може бути перекриття, може бути якесь обладнання. Тобто все, що має поверхню, може служити для розміщення компонентів. Відповідно, при зміні положення цієї поверхні у вас буде змінюватися положення об'єкта. Може бути компоненти на основі стіни, на основі перекриття, на основі криші, на основі стелі. І, відповідно, вам для того, щоб розмістити цей об'єкт, потрібна буде стіна. І якщо цей об'єкт основи і стіна буде видалений, то відповідно разом з ним буде видалений і об'єкт, який на її основі знаходився. Це також важливо розуміти. Це один із таких основних принципів Revit. І відповідно
як зрозуміти, що це за основи. Тут же ж в Revit.in.ua ви побачите, що є вкладочка, і тут написано Host, і відповідно є позначення цих всяких хостів. І відповідно є позначення. Наприклад, для стіни є host wall, скорочення, для криші RF Roof і так далі. І відповідно в кінці через значок долара, тільки через значок долара, тобто перед тим, як іде визначення основи, йде долар. І йде двохбуквене скорочення, яке його визначає. Для порівняння можна подивитися тут же в OneNote ми зробили відповідно порівняння шаблонів, які встановлюються в Revit по замовчуванню. Тобто є така порівняльна таблиця, яка показує нам, які у нас в бібліотеці є шаблони, відповідно ліворуч, які є відповідні назви шаблонів в англомовному варіанті і російськомовному в даному випадку. Україномовної бібліотеки в Revit за весь час, на жаль, немає. І розробляючи її, ми розуміємо, що здійснювати такі самі помилки в назвах, тобто довжина назви, якщо просто порівняти в англійській версії, у нас стояло слово метрік, воно максимально коротеньке і переведений в варіант метрична система. Тобто значно довша назва, і відповідно ця назва, її важко читати, тому що постійно йде метрична система. Ми ж використали замість метрік трьохбуквене скорочення АСК. Якщо це бібліотека українська, там буде Укр, якщо німецька, то може бути DIN або там DU, відповідно американська USA і так далі. І таким чином ми ідентифікуємо відношення бібліотеки до тієї чи іншої країни, того чи іншого розробника. Відповідно, далі, якщо подивитися шаблони на основі, то ми використовуємо значок, який визначає, що це на основі адаптивного компонента. В оригінальній бібліотеці стоїть модуль адаптів, бачите, два слова. Наприклад, на основі заповнення паттерна, pattern based, на основі стелі ceiling based. І тут знову ж таки є такі цікаві моменти, що тут з великої букви, тут з маленької букви. Я дуже такий скрупульозний до всього. Я люблю, щоб все було рівненько, гарненько, чітко, зрозуміло. Тут же ж дивимося, типова модель на основі двох уровнів, або типова модель на основі ліній. І відповідно бачите величину цієї назви, яка визначає просто оці три символа. Всього-навсього. Тому на перший погляд здається, що систему найменування, яку пропонуємо, вона таки складніша на перший погляд, тому що там незрозумілі ці значки. Але якщо звернутися до таких таблиць і з нею ознайомитися, то в часі це значно швидше сприймається і розуміється, чим читати довгі-довгі ці букви. Хоча для первинних користувачів здається, що краще, щоб там було довше написано, але зрозуміліше. Да? Тому для того, щоб читати класифікацію, вам в Revit.in.ua в каналі Classification час від часу доведеться звертатися у тут вкладочки Classes, Host. Тут же у нас є Forms, тобто також класифікація форм, які використовуються. Тобто ми не пишемо овал, там, коло, чи там прямокутник якийсь, чи швелер, двутавр. Також є двохбуквені скорочення відповідні. І так само є таблиця, яка визначає матеріали. Так, щось я по кераміки не дописав, видно, щось думав і не доробив. Тому для того, щоб працювати з бібліотекою, ще раз, вам треба мати доступ до Revit.in.ua і, відповідно, її скачати, установити, зв'язати і, відповідно, час від часу звертатися до цих табличок даних для того, щоб розумітися в цих позначеннях. Значить, ми по замовчуванню візьмемо шаблон, який без основи, модуль RFT, і нажмемо його Open, відкрити.
Так як бібліотека створена в 20-й версії, відбудеться її оновлення до 23-ї версії, і відповідно у нас буде створене сімейство, зверху буде написано, наприклад, Family 1 в даному випадку, і ознайомимося з ним. Так же, як і з роботою з моделями проєктними, у нас є панель властивостей Property. Якщо її випадково закрили, то через правий клік на екрані її можна відкрити. Так само, якщо ви закрили диспетчер проєкту, точно так же через правий клік на робочій області у браузер у вас є Project Browser. І ви маєте відкрити. Відповідно, по замовчуванню у нас в сімействі є таке перехрестя із опорних площин Reference Plane, які визначають центр, геометричний центр сімейства, від якого ми будемо його розвивати. Відповідно, ці, на перший погляд, лінії, вони являються також як листочками бумаги, площинами. Тому що якщо ми перейдемо, наприклад, на вигляд ліворуч, то ми побачимо на ньому цю саму площину. Наприклад, я нажму на вкладочки View, нажму Tile View, тобто зроблю плиткою. І якщо я вибираю площину на проєкції ліворуч, то відповідно вона підсвічується у мене на проєкції зверху, на плані, відповідно. І це є площина, на основі якої ми можемо розмістити об'єкт. При тому у властивостях цієї площини бажано, щоб була ідентифікаційна така собі назва, яка визначає цю площину. Для зручності ми додали підкатегорії цих площин. Що таке підкатегорія? Ми з вами знайомилися минулий раз. Коли я зайду в вкладочку Manage Object Styles, переключуся в Annotation Objects, ви побачите, що є категорія системна опорних площин Reference Plane. Вона визначена, бачите, я не можу її ні переіменувати, ні видалити, вона от яка є. І є в ній підкатегорії цих площин, які названі ASK, центр, наприклад, ASK, Constraint. Тобто є ключова назва, яка визначає елемент, і далі вже пояснюючи там визначення. Значить, стилі об'єктів вони мають собі налаштування по товщині лінії, по кольору, а також по зразку лінії, яка буде використана. Тобто, наприклад, якщо я захочу створити в плані додаткові площини для габариту, а вам в першу чергу при створенні компонентів потрібно робити буде хоча б габаритну розмітку опорними площинами, для того, щоб до них можна було прив'язувати декілька форм і за допомогою розмірів керувати цими формами. Тобто одна площина, на її основі може бути багатько форм, і розмір з параметром, який буде нею керувати. Відповідно, що ми зробимо? Візьмемо зараз цей вигляд, я закрию і створю нову опорну площину. В вкладці Create зверніть увагу, що у нас панель інструментів, стрічка, вона дещо інша, чим в шаблоні проєкту і в самому проєкті, тому що там є вкладка архітектура, конструкції, structure, там інженерні мережі і так далі. А тут у нас є Create. І бачимо, що в нас тут є панелька з створення форм, відповідно, вставки певних компонентів, вставки підключень для інженерних мереж, тобто електричне підключення, підключення повітропровода, підключення труб, кабельних лотків і каналів, відповідно. Перші кнопочки включає-відключає властивості. Оця кнопочка із жовтою папочкою Family Category and Parameters, вона дозволить нам вибрати категорію нашого сімейства. Тобто перед тим, як ви маєте створити сімейство, ви повинні визначити, до чого воно має відноситися. І тут зверху є такий фільтр і можливість пошуку, наприклад, я можу ввести door і знайти категорію дверей. Навіщо це? Тобто це визначення, яке буде говорити, що елемент, який ми створюємо, буде являтися дверима. І Revit буде його сприймати як двері, і цей елемент буде потрапляти в специфікації дверей, і до нього можна буде поставити маркування дверей. І це важливо. Важливо вибрати ту категорію, яка вам необхідна буде для користування. Категорія за замовчуванням є Generic Models, тобто загальні моделі, такого
геть супер-супер загального призначення. Все, що не знаємо, на що назначить категорії, можемо відносити до Generic Models. Але ми в своїй бібліотеці категорію Generic Models використали для формування проємів. Тобто всілякі отвори, ніші, канали в стінах, в перекриттях. Ми використали Generic Model, тому що в чомусь в Revit досі немає окремої категорії Opening, тобто її немає. І відповідно це таке недопрацювання велике. Autodesk щорічно розширює цей перелік системних категорій, але от їх не вистачає. Тобто минулі випуски додали підкатегорії, які відносяться до інфраструктури, це більше мости. Тобто до мостових опор всіляких і тому подібне, але нам зараз мости не потрібно, нам потрібно, наприклад, проєми. Їх тут нема. Тому універсальна категорія є Generic Models. При тому, тут же в нас внизу є додаткові параметри, які визначають наше сімейство. Самим таким визначальним параметром, тут у нас є параметр Shared. Що він собою являє, цей параметр Shared? Значить, в Revit є декілька типів сімейств. І я сподіваюся, що ви там статтю почитали і там опис почитали, який я вам давав у минулий раз посилання. Скажу, так, повторюсь. Значить, в Revit є сімейства системні, System Family, є завантажувальні, Loaded Family, ось ми зараз з ними працюємо. І є In-Place Family, місцеві. Яка між ними різниця? Системні сімейства, вони знаходяться тільки всередині файлів проєктів, і це являються стіни, перекриття, наприклад, труби, воздуховоди, тобто все те, що якби умовно дуже, створюється на будівельному майданчику. Відповідно, завантажувальні сімейства це ті сімейства, які умовно, знову ж таки кажу, створюються на заводах і фабриках і привозяться на будівельний майданчик. Це, наприклад, двері, вікна, тобто обладнання всіляке. Але певною мірою є і виключення із правил, тому що, наприклад, балки можуть бути монолітними і вони можуть бути залиті по місцю, але Revit їх створює тільки як завантажувальні. Чому? Тому що більшість балок, як елементів конструкції, вони виготовляються на заводах-фабриках, різновид, тому що є металеві, є дерев'яні, там є збірні залізобетонні, і тільки монолітні лиються по місцю. Тому є певні виключення із правил. Відповідно, місцеві це ті, які створені прямо в самому проєкті по місцю. Це може бути форма будівля, наприклад, або якась унікальна форма частини будівлі, яка використовується тільки в цьому проєкті. Тобто її можна використати в інших проєктах тільки шляхом копіювання через буфер обміну або експорту через групу. Тобто зберегти їх окремий файл як компоненти сімейства їх не можемо. Також ми не можемо зберегти системні сімейства на диск і використовувати повторно, тільки всередині шаблонів проєктів. Тобто, якщо сімейства завантажувальні, це можуть бути окремі файлики, тобто там двері у нас багато їх буде, то файликів зі стінами в нас не буде, або буде один як шаблон, в якому буде там перелік всіх нам необхідних стін. В сімействах завантажувальних є признак Shared. Shared – це означає, що це сімейство загального користування, і воно, коли вставляється в інше сімейство, може бути специфіковано і замарковано. Для чого це потрібно? Наприклад, ті ж самі двері. Вони складаються, як ми говорили, рама, полотно, наприклад, ручки. І якщо ми створюємо кожен компонент у вигляді окремого сімейства і завантажуємо в двері без признака Shared, то ми специфікуємо в кінцевому результаті тільки самі двері як виріб. Ми не можемо заспецифікувати кількість рам, кількість полотен, кількість ручок, все це буде недоступно. Але якщо ми захочемо це зробити,
то створивши раму для дверей і ставивши їй признак Shared, вона завантажується в сімейство і, відповідно, вже може бути специфікована. І таким чином ми можемо порахувати не тільки кількість дверей, а й кількість рам, які застосовуються в різних дверях, кількість ручок, кількість полотен. Є певні недоліки використання цих завантажувальних компонентів, особливо з точки зору їх оновлення в проєкті. Це окрема тема, ми зараз і касатися не будемо. Тобто у нас є признак загальності сімейств, і сімейства можуть бути завантажені, вкладені в інші сімейства. І їх називають як nested family. Тобто, теж такий собі признак. Це те саме сімейство, але завантажуване в інше сімейство. Що тут ще у нас є по, відповідно, таким собі визначенням сімейств? Да? Тобто shared параметр, ми його часто використовуємо, він ставиться відповідно тільки тут. Ще цікавим параметром у нас є Work Plane Based і Always Vertical. Да? Тобто, що це значить? Work Plane Based це значить, це сімейство може бути розміщено на будь-яку робочу площину. Якщо ця галочка не стоїть, то це сімейство буде розміщено тільки в плані, тільки на рівень. Все, ми не зможемо його положити, розвернути більше ніяк. А коли стоїть признак Workplace Based, тоді це можливо. Давайте перейдемо тепер уже до самого процесу утворення. І так, у нас є перетин, відповідно, із опорних площин, які визначають центр. Тут же ж є у нас дві ручечки, тобто які створюються у нас тут в загальній панелі Control, і вони дозволяють нам розвернути або відзеркалити наше сімейство. Є розріз, який можна буде потім рухати в будь-яке місце для того, щоб перетнути наше сімейство і там щось краще подивитися. По замовчуванню опорні площини у нас закріплені такими булавочками. Тут пін, булавка, це для того, щоб їх випадково не зрушити з місця. Да? І, відповідно, опорні площини мають певну назву і мають певну підкатегорію, як зрозуміли. Наприклад, якщо я поміняю підкатегорію на центр, то ви бачите, що згідно налаштування в об'єктних стилях, у нас підкатегорія взяла інший колір і інший зразочок. Тобто відміняю, повторяю. Підкатегорії опорних площин потрібні для візуальної такої відмінності. І є в нас S-reference, це визначення функції опорної площини. Тобто в даному випадку функція центру зліва направо. Ця опорна площина має функцію центра спереді, ззаді сімейства. Якщо ми зараз будемо створити опорну площину і відступимо від основної площини на певну там якусь відстань, да, яку нам потрібно, наприклад, так зверху, і при відступу ми можемо ввести значення, наприклад, 500, і потягнути, наприклад, вниз, і порівнявшись. Да? Відповідно, коли ми створили опорну площину, нам підказує click to name. Click to name. Навіщо створити ім'я? Наприклад, коли ми зараз перейдемо на вигляд ліворуч і спробуємо створити якийсь компонент, ну, наприклад, давайте розміщу лінію, да? То по замовчуванню лінія під лентою буде у нас опція Placement Plane. І буде доступна тільки опорна площина центру зліва направо. Тобто от я її можу розмістити. Але якщо я захочу цю лінію розмістити в іншій площині, наприклад, в цій, і в неї нема імені, да, то якщо ми дамо туди ім'я, тобто AskSide, наприклад, LT зробимо, і визначимо в S-reference, що вона зліва, left, да, і також зробимо під категорію для краси, що це у нас sides. Тобто для того, щоб відрізнялося візуально у нас одна опорна площина від іншої. І перейдемо на вигляд left, то у нас при розміщенні наступного об'єкта, наприклад, або коли ми вибираємо існуючий, у нас є Edit Workplane, і ми можемо вибрати уже площину іншої робочої плоскості. І це важлива робота при параметризації, тому що при зміні положення цієї площини як листочка, всі об'єкти на ній розміщені будуть рухатися разом з нею. Це первинна параметризація в Revit, яка здійснюється за рахунок робочих площин. Тому робочі площини, маєте запам'ятати, це
перше, що ви маєте зробити в сімействі, і, відповідно, вони мають бути бажано іменовані, хоча б ключові, які визначають основний габарит. Також, після того, як я скопіював площину, я ще роблю такий собі для себе, для зручності трюк, да, я її масштабую відносно центру. Тобто для того, щоб змасштабувати опорну площину, я її вибираю. Отут у нас є в Modify, у нас є кнопочка Scale, вказую в центр, вказую на край і, наприклад, на 2400 масштабую. Таким чином, площина в мене стала трішечки коротшою на 100 мм. Відповідно, вона стала в одній проекції коротшою. Якщо я перемкнуся на вигляд спереду, фронт, ви побачите, що вона взагалі не зрозуміла, як стала, і її потрібно за ручечки отак підтягнути. При тому, знову ж таки, потрібно змасштабувати, але у нас зараз вона знаходиться дещо не центрально, тобто тут, по-моєму, десь центр знаходиться на висоті 1500, і вона по 2500 в кожний бік. І я також її роблю трішки коротше, на 2400. Виключно естетики ради. От тільки ради цього я це здійснюю, тому що тоді мені візуально легше буде розуміти сімейство. Якщо я хочу цю опорну площину перемістити, тобто я її можу вибрати, і мені підсвічується такий тимчасовий розмір. Я можу на нього клікнути і ввести значення, наприклад, 1000. Також можна перемістити, вибравши інструмент перемістити, вибираємо об'єкт переміщення, жмемо Enter, і відповідно можемо його також відносно рухати, наскільки нам потрібно, і можемо також ввести з клавіатури значення, яке змістить об'єкт в інший бік, куди нам треба, наприклад. Далі, створену площину ми можемо з вами, наприклад, віддзеркалити в інший бік. Для цього її можемо вибрати, відповідно, є Mirror, і вказати нам потрібно площину віддзеркалювання в даному випадку, або намалювати площину віддзеркалювання, да? Тобто Mirror Draw Axis, тобто є Peak Axis і є Draw Axis. Якщо Peak, то ми просто вказуємо центральну площину як об'єкт. Якщо нам потрібно зробити Draw, відповідно нам потрібно вказати одну і другу точечку відносно яких у нас буде здійснюватися віддзеркалювання. Після віддзеркалювання опорна площина отримує дещо іншу назву, яку Revit сам собі придумав. Відповідно, нам це не влаштовує. Я копіюю назву ліворуч із цієї площини, називаю як RT, відповідно, коротко справа, і ставлю as reference як right, тобто з правого боку. Далі, якщо у нас буде, наприклад, сімейство, якийсь там прямокутничок, він буде розвиватися від центру, ми можемо вибрати через Ctrl обидві опорні площини. Притом зверніть увагу, що ви можете вибирати об'єкти, просто на них натискаючи, а можете рамочкою взяти, пряма рамка вибере об'єкти, які попадають в її перетин, в її площину, в її захват, да? Область. А відповідно, якщо беремо не зліва направо, да, а так справа наліво, то являється така пунктирний вибір рамочка, да, і вона вибирає все, що попадає в перетин. Тому звертайте на це увагу. Тому можна вибрати і утримуючи Ctrl, зверніть увагу, що в нас коло стрілочки з'являється плюс, який дозволяє нам додати об'єкт вибір. Якщо утримуємо Shift, то відповідно ми можемо виключити об'єкт із вибору. Може бути ситуація, коли, наприклад, нам треба вибрати об'єкт, який от знаходиться в одному і тому самому місці. Тобто вони накладені чи дуже близько знаходяться. Тобто ми можемо підвести вказівник мишки, наприклад, до перехрестя і натискуючи послідовно на кнопочку Tab, ми можемо, не рухаючи мишкою при цьому, ми можемо перебирати об'єкти між собою. Бачите, да? Один, другий, один, другий. Як тільки той вибрали, який нам треба, утримуючи Ctrl і тиснучи лівий клік мишки, да? Тобто ми добираємо об'єкт, який треба. Не треба, шифтом вимкнули. Розвернути опорні площини є команда Rotate, і відповідно ми можемо вручну перемістити центр, да? А можемо зразу вибрати, отут під лентою є панелька така, да, допоміжна, указати Place і вказати точку повороту.
Відповідно, від цієї точки поворота нам потрібно вказати на основний напрямок поворота і куди ми повертаємо. Якщо ми хочемо об'єкти скопіювати, то під лентою у нас є копії. Ми також можемо регулювати копіювання за рахунок кнопочки Ctrl. Утримуючи Ctrl, ми можемо також вибирати цю опцію. Відповідно, ставлю копі, визначаю основний напрямок повороту і, відповідно, праворуч на 90 градусів. Є. Відповідно, після того, як скопіювали опорні площини, зразу ж треба їм назначити ім'я. Ця спереді, і, відповідно, її визначення, функція isReference-Front. Ця опорна площина у нас матиме назву Back, B і K. І, відповідно, буде мати визначення back. Все. Коли ми створили такі собі опорні площини в плані, нам потрібно ще зробити опорні площини по висоті. Переходжу на вигляд спереді, фронт, і, відповідно, бачимо тут що? Що в нас тут є два об'єкта в перетині. Коли ви отак рамочкою виділяєте, ви можете побачити в властивостях, отут двоєчка Common 2. І отут внизу є фільтр. На нього можна натиснути і побачимо, що у виборі у нас є рівень і в нас є опорна площина. Тобто два об'єкта накладені. Як їх вибрати? Через таб. І коли ви вибираєте коло стрілочки, буде підсвічування назви об'єкту, який ви обираєте. А також тут внизу ліворуч, в панелі статусу, ви можете бачити назву об'єкту, до якого ви прагнете добратися. Наприклад, до цієї опорної площини. Тобто в цьому місці в нас є рівень, тобто він завжди є, він тут має бути, який визначає у нас, по суті, початок розміщення нашого сімейства, його таку відлікову точку. І відповідно тут же є опорна площина, яка названа як level, в площі якої ми можемо також розмістити об'єкт і рухати його у випадку чого відносно місця розміщення. Тобто, значить, що нам треба зробити? Нам потрібно побудувати ще опорну площину по висоті. Тобто беремо і, наприклад, на 2 метри отак беру і відкладаю ще одну опорну площину. Знову ж її за закінчення утримуючи рівняю, click name, можемо вставити, і відповідно у нас назва ASK Site і відповідно TP як топ, тобто зверху. Далі у нас має бути підкатегорія сайт, сторона, і відповідно референс шукаємо тут топ є. Ще наостаночок, знову ж таки, це мій пунктик, це мій каприз, ісключительно мій каприз. Я змасштабую опорну площину, роблю її трошечки меншою, для того, щоб візуально вона мені сприймалася коротшою і легше було зрозуміло, що вона є не основною, а якоюсь там другорядною. І так кожна наступна, яка буде йти там по мірі параметризації. Вертаюся в план. Тепер нам потрібно зробити що? Запараметризувати розміри положення цих опорних площин. Для цього ми в Create, наприклад, тобто не знайдемо розмірів, є розміри отут зверху, або в Annotate. Розмір тут і розмір тут. Нам потрібний лінійний розмір Aligned, вибираємо його. І тепер в Revit принцип розміщення розмірів. Значить, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити габарит. В Revit розміри ставляться не по закінченні. Можна дотабитися, звісно, до перетину, якщо це лінія, але з площинами так не спрацює. Да? Тому об'єкт 1, об'єкт 2, і для того, щоб завершити розміщення розміру, потрібно відвести мишку так десь в бік і в пусте місце клікнути, щоб завершити побудову розміру. Наступний розмір ставимо вже від центра з центральною прив'язкою, для того, щоб при зміні цього значення у нас опорні площини розбивалися від центра. І тут є EQ, яке якраз і визначає першу таку залежність розвитку від центра. Жму Escape, вибираю крайню опорну площину і дивіться, коли її рухаю, відбувається така собі магія, тобто при тут значенні EQ для рівного розміру, такої цепочки розмірів, у нас відбувається відцентральна параметризація об'єктів. Відповідно, якщо ми сюди додамо ще декілька опорних площин, ми можемо відредагувати розмір, тобто вибравши його, зверху є Edit Witness Line, клікаємо, указуємо нові об'єкти. В
пусте місце і, відповідно, EQ. Таким чином, у нас всі опорні площини будуть, бачите, знаходитися на рівних відстанях відносно центру. Знову ж таки, якщо нам це необхідно. Те саме ми можемо зробити з іншого боку, вибираємо і ставимо один розмір, відповідно, ставимо розмір, який у нас вирівнюючий, робимо його як EQ, а далі знову мій каприз. От мій каприз. Я вибираю обидва розміри, беру команду перемістити і вирівнюю їх край по опорній площині. Тобто ставлю таким чином, ну тут треба було центр отак порівняти. Тобто, чому? Для того, щоб у мене розмір знову ж таки був гарненький, щоб він не болтався де-небудь у мене в проєкті, щоб візуально було от якийсь порядок, краса. І ви старайтеся створювати ваші компоненти виразними. Тобто для того, щоб вам самим було приємно від того, що ви створюєте, щоб це не було тяп-ляп, тому що ви, по суті, робите розробку, і це ваш почерк. І по цьому почерку можуть судити, який ви класний бім-менеджер, тобто вашу якість робіт. І потрібно старатися зробити, щоб у вас компоненти, їх внутрішня побудова була максимально гарненькою, да? Тобто, а не як-небудь. Хазяйку теж ж по кухні оцінюють, знаєте, тобто наскільки в хазяйки прибрано там в першу чергу, а потім наскільки борщ добрий. Да? Тобто от два критерії. Так само і тут. Наскільки прибрано всередині сімейства і наскільки воно чудово функціонує і працює. Значить, є. Тепер нам потрібно запараметризувати ці розміри. Вибираю, наприклад, нижній розмір, і зверху у нас є label і none. І так само у властивостях є label і none. Відповідно, із списка ми можемо вибрати параметри, які вже є. Ну, нам треба параметр ширини і, відповідно, можемо додати Create Parameters. Відповідно, в Create Parameters у нас є два вибори. І ці вибори також являються досить цікавими і такою, так сказати, ключовими. Є Family параметр, а є Shared параметр. І в визначенні Family параметр тут написано, що cannot appear in schedules all text. Да? Давнє визначення. Це говорить, що даний параметр не буде відображатися в специфікаціях і в марках. Трошки брехня, в специфікаціях він відображатися буде, але марку на нього налаштувати. Тобто маркування, такий собі значок, там, позиції там, чи ще чогось не можна буде. А shared, він тут написано, що він може відноситися до багатьох проєктів і сімейств, може бути експортований і відображатися, застосований в таблицях і, відповідно, специфікаціях. І що це означає? Family Parameters – це параметр, який всередині сімейства, який знає тільки сімейство. Да? А загальний параметр він може використаний бути в багатьох сімействах. І, відповідно, застосовуючи в різних сімействах, його проєкт також буде знати, якщо він туди, наприклад, доданий. Ну, це те саме, наприклад, коли ви мене запросите додому, да, до себе в гості, і не представите мене. Я буду просто ходити у вас по хаті, щось дивитися, ви не будете нікому казати, хто я такий є. Да. Інша справа, коли я прийду, і ви скажете, це Саша. Якщо там я прийду в коледж до когось із вас, да, і ви зразу скажете, це Саша, він там нас навчає Revit, наприклад. Да? Люди, з яким ви живете, вони зрозуміють, ну окей, це Саша, вже я відома людина. Да? Я зрозуміла по ідентифікації, в кожного з вас зрозуміло, хто такий я. Да? А іначе випадок, це те, що коли це просто параметр сімейства, цей параметр відомий тільки самому сімейству. Тому габаритні розміри бажано брати як shared, і відповідно вибираємо Select, і у вас тут має бути підключений файл загальних параметрів. Якщо ви налаштовуєте Revit через команду, то він у вас має бути підключений. Якщо ні, то в Edit потрібно нажати Browse, і в бібліотеці вказати шлях L Libraries Autodesk Revit 2020 ASK 0 TXT. І тут у нас є текстовий файл, який називається ASK 0 Parameters. Тобто він має бути у вас під'єднаний. І в ньому є різні такі собі групи параметрів там, загального призначення, які стосуються даних, матеріалів, наприклад, розмірів.
розділу конструкції, розділу архітектури, окремо винесені у нас проєми і бачите велика кількість їхніх власних параметрів. Тобто у вас має бути він під'єднаний. В даному випадку нам потрібна група параметрів dimension, розмір, і відповідно параметр width. Вибираємо його. Що далі? Далі Revit нам визначив його ім'я, відношення до дисципліни і тип даного параметру, що це довжина. І відповідно є ще пару параметрів. Цей параметр Group Parameters Under, який визначає візуально, де буде знаходитися у властивостях цей параметр. Так як це розмір це dimension. І є параметр типу, а є параметр екземпляру. Тобто ми зараз один параметр зробимо на тип, а інший зробимо на інстанс екземпляр. І параметр instance може бути ще як репортуючий, reporting parameters, тобто той, який не управляє геометрією через властивості, а отримує значення із геометрії. Він називається reporting. Тобто ми це зробимо як type, а другий параметр ми виберемо також як shared, dimensions, і відповідно виберемо як не height, давайте, а виберемо як depth, хай буде. Depth. Dimensions, і відповідно поставимо як instance. Є. Чудово. Тепер нам потрібно на вигляді, наприклад, спереді, фронт, зробити ще один параметр, який буде управляти висотою. Беремо розмір і дотабуюся через таб, шукаю іменно опорну площину, reference plane, бачите? І прив'язуюсь до верхньої площини в бік. Таб Escape, вибрав цей розмір і також його так красивенько сюди підрівняв. Даємо йому відповідно визначення, що у нас це в Dimensions параметр буде height. Є, окей. Він у нас буде, давайте, хай він буде все-таки instance, так? А отут є така кнопочка Family Types. І тут ви побачите всі параметри, які ми додали, і ті, які параметри являються на екземпляр, інстанс, вони в дужечках мають дефолт. Ті, які на типі, дефолта не мають. Відповідно, давайте depth, виберемо і тут такий карандашик є, і ми поміняємо його обратно на type. Далі відсортуємо ці параметри, щоб спершу тут стрілочками у нас йшов width, потім глибина depth, і відповідно у нас йшла height. Чудово. Чому ми прив'язалися до опорної площини? На випадок, коли, наприклад, у нас початок висоти сімейства, у нас буде починатися не з рівня, а через якийсь додатковий параметр, який буде його дещо понижувати, наприклад, або підвищувати. Поки що ці елементи, дві площини, площина опорна і рівень, як площина, вони між собою з'єднані. Далі ми зробимо просто бокс. Йдемо в Create, і в нас є декілька варіантів створення форм. Є видавлювання. Да? Минулий раз вам швиденько показував. Це, відповідно, видавлення об'єкта в контур на якусь висоту. Є, отак наводимо і тримаємо, є форма повертання, перехода, вибачте. Переход це коли в нас є два профіля, і відповідно між ними створюється вже якась форма. Є форма повертання, тобто є вісь, якийсь профіль, і навколо цієї вісі у нас може бути повернутий профіль на певний кут. Є форма видавлювання по траєкторії, тобто намалювали траєкторію, вставили якийсь профіль, намалювали, і він по цій траєкторії, як змієчка, пішов. І є лофт. Відповідно, є траєкторія, два профіля на кінцях різних, і між ними створюється форма. Відповідно, форми є суцільні, solid, і є void, пустотні форми, пусті, тобто які можуть вираховувати об'єм із суцільних. Нам потрібна проста форма extrusion. Як тільки ми її натиснули, ви бачите, що ми перейшли в окремий режим створення форм. І всі інші елементи інтерфейсу, більшість із них, бачите, вони поблякли, да? Тобто зробилися недоступними. І відповідно у нас тут є можливість створення різних ліній, наприклад, можемо створити прямокутничок, можемо створити багатокутник, можемо створити коло, можемо створити якусь дугу, можемо створити продовження якогось об'єкта, тобто, наприклад, до цієї дуги, якщо ми хочемо зробити подовження, можемо зробити скруглення якихось об'єктів, указавши на один на другий, і потримаємо скруглення. І можемо отримати якийсь сплайн. Тобто домашнє ваше завдання буде
це попробувати створити різні форми, які ви захочете, попробувати їх запараметризувати. Тобто можете вільно просто створити форми, можете з опорними площинами і відповідно скинете мені приклад. Ну, звичайно, ті, хто має Revit уже і може це зробити. Ми в даному випадку виберемо, можемо взяти лінію і побудувати отак по периметру лінію. Зверніть увагу, що при побудові Revit додає нам такі замочки, там, які можна замкнути. Але 4 відрізка зробити це відповідно довго. Ми можемо взяти зразу прямокутничок і намалювати отакий прямокутник. І Revit дає можливість нам замкнути замками. Замки це відповідно та сама параметризація, яка чітко визначає, що ця лінія буде рухатися слідом за опорною площиною. Якщо ви випадково відмінили, то командою вирівнять ви можете вказати на опорну площину на лінію і закрити ці замочки. Отак послідовно ви можете пройти і зробити. В деяких випадках краще це зробити вручну, тому що можуть накладатися опорні площини, і Revit по замовчуванню замочок поставить до тієї, якої сам схоче. І це часто приводить до помилок параметризації, тому краще Revit не довіряти. При роботі в Revit з параметризацією у вас завжди буде певне відчуття такої шизофренії, що щось не так, треба перевірити, і тому постійно треба перепровіряти те, що ви зробили. Коли ви намалювали, накреслили цей прямокутничок і зв'язали, відповідно нажимаємо Finish, і в нас є об'єкт, в якому є також певні властивості. Одна із властивостей є Extrusion End. Тобто, якщо я переключусь на вигляді спереді і спробую поміняти параметр Extrusion End, то ви побачите, що форма змінилась висоти. Можна потягнути за нижню ручку. Якщо будемо пробувати тягнути за бокові ручки, у нас буде виникати помилка, тому що контур, як пам'ятаєте, вже зв'язаний. Ми з ним нічого зробити не можемо. Значить, відповідно, коли ми цю форму створили, то в її властивостях є Work Plane, і відповідно її робочою площиною є рівень. Бажано, щоб поміняти її на Reference Plane, ASK Level. Для чого? Для того, щоб у випадку чого можна було зробити таку дію. Взяти, перетягнути. Тут у нас буде Remove Reference, і відповідно таким чином при зміні положення опорної площини, якщо нам потребується, тут додавши ще один розмір, ми зможемо регулювати, наприклад, глибину якогось об'єкта, при тому його висота може лишатися незмінною. В даному випадку висота значення, бачите, змінилася сама. Чому? Тому що в типах у нас в колоночці Lock у нас нічого не вказано. Якщо ми отут поставимо галочки Lock, і, наприклад, тут же можемо height зробити 2000, да, то у нас при зміні положення нижньої опорної площини цей розмір завжди буде 2000. Це також важливий аспект параметризації. Значить, тому бажано, щоб у нас форма і розмір були прив'язані до такої опорної площини, яку ми будь-коли зможемо здвинути. По замовчуванню вона замочком тут прикріплена до рівня і от там сидить. Як прив'язати форму по висоті? Є декілька варіантів. Перший, взяти команду вирівнять, вказати на опорну площину зверху, вказати на грань форми зверху і закрити замочок. Це перша параметризація. Інша параметризація – це коли ми, наприклад, не хочемо створювати опорну площину або хочемо на якусь відстань. У властивостях у нас Extrusion End є, бачите, така кнопочка Асоціація, Associative Family Parameter. І коли ми її вибираємо, то ми можемо вибрати Height і нажати ОК. Фактично, коли ми зараз будемо пробувати змінити значення, наприклад, воно заблоковане, розблокую. Зробимо 1500, я міняю розмір, але в мене через цей параметр, через значення цього параметру і через асоціацію, тобто це значення параметру асоційоване, змінюється також ця форма. Наприклад, що ми можемо зробити ще, щоб перевірити, як це працює. Наприклад, зараз візьму в інший бік, зроблю відкладання опорної площини, поставлю також розмір. І також можу назначити параметр height.
І дивіться, що в нас виходить. Я рухаю верхнім параметром, да? І в мене в той же час рухається зеркально нижній параметр. Дуже зручно для параметризації, тобто таким чином у нас параметри асоційовані між собою. І заблокувати його значення можна також через розмір. Тобто, якщо тут лок не стоїть замочок, тут значення лок не закріплення. Якщо вибрали розмір, поставили лок, відповідно, тут також у нас заблоковане. Ще в нас яка є цікава параметризація через формули. Тобто, якщо і зараз я розблокую ці значення width і depth, і відповідно буду отак тестувати і рухати, бачимо, що у нас незалежно змінюється ширина, незалежно змінюється глибина. Якщо у властивостях я візьму, скопіюю значення width і вставлю в поле depth і нажму ОК, то при зміні, наприклад, чи depth, чи зміні, наприклад, якщо ми тягнемо опорну площину зв'язану з width, у нас змінюється depth. Якщо ми хочемо зробити через формулу, наприклад, взяти width і поділити на 2, тобто в нас завжди глибина буде рівна половині від ширини. І тут може бути формула множення, ділення, возведення в степінь, корінь, наприклад, косінуси, синуси можуть бути, і певною мірою округлення, якщо нам це необхідно. Тобто, тому формули при параметризації в Revit відіграють досить важливу роль. Значить, що тут ще є? Коли ми вибираємо форму, у нас ще доступна така галочка Visible. Це значить, форма буде відображатися в проєкті чи ні. І відповідно є Visibility Graphics Override. Це визначає, до якого рівня деталізації буде відображатися ця форма. Наприклад, я оберу із Fine. І включу, тут внизу є така лампочка, як Preview Visibility On. І при перемиканні в Medium і, наприклад, Fine, у нас форма зникне. Якщо ця лампочка не буде горіти, то відповідно у нас не буде відображатися режим при переключенні в різні рівні деталізації. По замовченню, бачите, стоїть низький рівень деталізації. Тому ми можемо під різні рівні деталізації з вами створити, відповідно, різні форми. І також налаштувати їхнє відображення. Чи буде ця форма відображатися в плані, тобто минулу лекцію я вам це також на прикладі столу показував. Збоку і замість плану, форми в плані ми можемо намалювати якийсь елемент деталі. Далі матеріал. Ми робимо асоціацію із параметром матеріалу, який вже є. І також у нас тут є визначення, що дана форма є суцільною, або вона може бути пустотною. Пустотні форми по замовчуванню фарбуються в такий жовто-гарячий колір, відповідно, і можуть бути вираховані з інших. Зараз їх створимо. І також у нас є підкатегорія. Підкатегорія, тобто ми для даної сімейства можемо додати підкатегорію, наприклад, назвати ASK там форм, наприклад. Да? Бажано, звісно, в множині форм з, бо тут в категорії в множині. Можемо визначити, наприклад, якийсь колір, щоб ми дійсно бачили, що ми його назначили. Да? Натискаємо ОК, і коли ми перекидаємо наше сімейство із однієї підкатегорії Non в певну підкатегорію, то ви побачите, що лінії у нас перефарбувалися певним чином. Можемо нажати домик в 3D, і тут у нас буде чітко видна зміна. Тобто перемикаю на Non, нема нічого, перемикаю на категорію по замовчуванню Hidden Line, змінюється лінія на пунктирчик. Тобто, таким чином ми можемо відносити нашу форму до тих чи інших стилів, і у випадку чого у View Visibility Graphic ми можемо включати чи виключати видимість тих чи інших частин нашої форми. Значить, далі попробуємо завантажити нашу форму в проєкт. Нажимаємо Файл, відповідно тиснемо New. Вибираємо ASK General, якщо у вас знову ж таки налаштована бібліотека і шаблончики. Попробуємо завантажити цю форму в проєкт і подивитися, як вона там працює. Створюється проєкт. Створюється, щось він довго створюється. Проєкт, швидше время. Є, створився. Переходжу тут на план, рівень 1. Відповідно, так можна зверху Close Inactive Views,
тобто, щоб у нас остався планчик і, відповідно, планчик сімейства. Жмемо Load into Project. Не Load into Project and Close, а іменно Load просто. І, наприклад, вставляємо. Тобто, от я вставив проєкт сімейство. Да? Тобто, для того, щоб подивитися, як працюють параметри, ми можемо скопіювати наше сімейство декілька разів, перейти в 3D-шку і подивитися, що буде. Тобто, якщо я зайду в Edit Type і поміняю, наприклад, тут у нас Depth на 2000, то обидві форми зміняться в розмірі. Якщо я індивідуально для цієї форми поміняю висоту, то для цієї форми висота буде своя власна. От в чому різниця між параметрами Instance і Type. Тобто параметри Instance доступні на екземплярі сімейства, а відповідно, тобто вони унікальні, а на типі вони такі, можна сказати, серійні, типові. Для більшості сімейств, якщо ви змінюєте параметр тут, то всі сімейства даного типу будуть відповідно мати ці зміни. Значить, давайте подивимося ще випадок, коли ми вкажемо в сімействі галочку Work Plane Based. Тобто до цього при розміщенні сімейства ми можемо його розмістити виключно тільки в плані. Навіть якщо я буду в 3D, в Architecture є компонент, і бачите, я можу його розмістити тільки в площині рівня і більше ніяк. Якщо ми в сімействі включимо параметр отут збоку WorkPlane Based і завантажимо знову в проєкт і замінимо, то дивіться, що зміниться. Тобто я можу вибрати сімейство, нажати правий клік і нажати Create Similar, створити подібний об'єкт, то при розміщенні ми можемо вибрати поверхню, на якій це сімейство розміститься. І відповідно при зміні положення основного сімейства, чи зміні, наприклад, габаритів чи там параметрів, тобто ми побачимо, що в нас зміниться також сімейство, яке використовує його в якості основи. І переміщуватися це сімейство може тільки в площині поверхні, на яку ми його розмістили. Тобто і це досить зручна штучка для параметризації в Revit. Значить, якщо ми захочемо зробити вирахування із форми, наприклад, намалювати тут в центрі якийсь циліндрик, відповідно, ми зробимо наступним чином: Create Extrusion. Я по замовчуванню, дивіться, можна взяти зразу пустотну форму, Void. Покажу різницю. І коли я створю отут Void, він автоматично вирахується із основної форми. Бачите, вирахується. І, відповідно, його буде важко там потім прив'язати, запараметризувати і тому подібне. Тобто, я показую кращий спосіб, як створювати пустотні форми. Ви їх на початку створюєте як суцільні форми, і потім вже переводите їх в властивостях в пустотні, після того, як ви їх запараметризуєте, і все. Що ми тут зробимо? Ми зробимо центр Mark Visible, якщо нам дозволить побачити центр нашої окружності кола і зв'язати його такими розмірами. Да? Далі, коли ми виберемо цю форму, ми можемо на тимчасовому розмірі натиснути значок розмір і отримуємо радіус нашої форми. Да? Відповідно, вибравши цей радіус, ми можемо в властивостях розміру вибрати його тип на діаметр. І можемо зробити, наприклад, тут параметр. Наприклад, я його зроблю вже не як shared параметр, а як family параметрів. І, наприклад, зроблю його, назву hole, наприклад, size, розмір отвору. Зроблю його також на тип і поставлю не в Dimensions, бо я в Dimensions закладаю тільки габаритні розміри, а в Division Geometry, наприклад. І також дуже хороша практика, коли ми, наприклад, робимо примітки у властивостях, такі для себе. Це правила хорошого тону. І ви, відповідно, можете здублювати назву цього сімейства, назву, параметру цього сімейства, або написати якісь там доповнення. Чому це так важливо? Тому що коли ви наведете тоді на цей параметр, то, відповідно, буде висвітлено. А що не висвітлюється? Щось зламалося. При наведенні
При наведенні, щось нічого не показує. В проєкті перевіримо. Має вилізти підсказочка, що це має бути. Відповідно, коли я запараметризував, треба завжди перевіряти параметризацію, але ми не бачимо об'єкта нашої параметризації. Для цього нам треба буде розріз. Я його так перемістю трошки, хай там на 300 сюди. Можна вільно його тягати. Я люблю точні розміри. І відповідно у нас є тут форма. Ми її переведемо в void як пустотну. І можемо потягнути вверх. Чи вирівняти, наприклад. А можемо також асоціювати параметр висоти height. Да. Далі в 3D через інструмент у нас є тут join, це об'єднання суцільних форм. І cut це вирахування пустотних форм. Нажимаю cut, указую на пустотну форму і на суцільну форму. І в результаті у мене тут з'являється отвір. Значить, для краси ми можемо зробити тут формулу, що у нас whole size завжди буде, наприклад, половина від width. Зараз буде деякий цікавий момент. Робимо половина від width. Да? Тобто, але так як у нас зараз ширина дещо більша, ми хотіли б, щоб у нас розмір отвору завжди був по меншій стороні. Відповідно, ми можемо написати умову. If, якщо у нас параметр width, наприклад, більший за параметр height, ставимо кому. Значить, якщо він більший, відповідно, ми беремо параметр height і ділимо його навпіл. Іначе, кому, беремо параметр width і ділимо його навпіл. Робимо навпаки. Таким чином, у нас єдине, що потрібно. Стоп, я взяв не той параметр. Я вибачаюсь, depth треба взяти. Depth. Трошечки помилився. Беремо параметр depth. Тут Revit нам не дасть в параметр типу застосувати параметр екземпляру, якщо він не буде також екземпляром. Натискаємо ОК. Тепер дивіться, яка ситуація. У нас отвір завжди буде рівний половині від меншої сторони. Тобто, якщо у нас зараз меншою стороною стане, наприклад, width, то цей отвір завжди буде половині від меншої сторони. І завантажую в проєкт, наприклад, заміняю. І дивимося, що в нас вийшло. Бачите, да? Тобто у нас є отвір. Відповідно, ми можемо на рівні типу попробувати зараз змінити. Тут 2, тут 1000. І в нас отвір завжди буде рівно половина. Можемо взяти, наприклад, тут поставити 500, щоб подивитися, що він дійсно стане половина від ширини. Також перевірити підсказочки, коли ми наводимо, то ми бачимо описову частину наших параметрів. Такі собі підсказочки, тільки чомусь тут підсказочка не працює. Я не знаю чому. Вона мала б працювати, але вона не працює. І от вам по форму утворення параметризації на прикладі простої геометрії, абсолютно простої. І подібним чином у нас працює формоутворення і параметризація в Revit в класичному редакторі. Наступний раз ми з вами розглянемо редактор уже не класичний, а адаптивний. Тобто в нього є певні відмінності по формоутворенню. А домашнє завдання для вас це попробувати самостійно створити форми, їх запараметризувати, спробувати форми видавлювання, повертання, видавлювання по траєкторії, переходу і, відповідно, щось створити своє. Можете попробувати створити стіл, там якийсь простий стілець, тумбочку, наприклад, шкафчик, чи там елемент колони, чи що-небудь. От попробуйте запараметризувати і, відповідно, використати, можливо, навіть якісь формули. Це для мене особисто параметризація стала ключовою при виборі Revit як основного інструменту для моєї роботи, тому що вона дозволяє мені створювати без програмування за рахунок
простого формоутворення, також розмірів, свої власні компоненти, задавати їм певну таку логіку поведінки і наповнювати свою власну бібліотеку рішень. Да? В інших програмах, таких як Archicad, наприклад, Allplan, там створити власні параметричні компоненти, щоб вони працювали також схожим чином, потрібно знати програмування. Да? Тобто і це вже є певні і переваги водночас цих продуктів, і в той же час певні їхні обмеження. Все, тоді лекція закінчена. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока. Дякуємо, до До побачення. побачення, дякуємо. До побачення. Бачимо.